Ось і мукачівці та гості міста мали змогу відвідати відкриту екскурсію «Мукачево середньовічне». Відкрита, тобто безкоштовна екскурсія для всіх охочих збагатити свої знання про розвиток міста над Латорицею у середні віки організована історичними реконструкторами, а саме представниками ордену Святого Миколая. Дата проведення була обрана не випадково. Річниця створення ордену Святого Миколая, організації, яку ми представляємо, тому ми вирішили зробити такий подарунок місту Мукачеву, провести для жителів відкриту екскурсію по середньовічному місту. У Мукачеві середньовіччя асоціюється з замком Паланок. Однак мало хто знає, що в ті часи замок і місто розвивалися паралельно, і місто має свою не менш цікаву середньовічну історію. Перша грамота королеви Єлизавети, вона нам свідчить про право застосовувати печатку з зображенням покровителя Святого Мартина для здійснення торгових операцій. Друга грамота, 1378 рік, вона була видана після жалоби госпітів міста Мукачева про те, що Кастелян втручається в місцеве судочинство. Неповторна атмосфера вечірнього міста доповнювалася середньовічною автентикою, смолоскипами, костюмами екскурсовода та деяких відвідувачів. До речі, середньовічному костюму і аксесуарам також була приділена увага. Я зараз одягнутий в типовий костюм середньовічного гордянина першої половини 15 століття. От ця верхній одяг називається пурпен. Він одягався або гордянами трохи більшого достатку. Те, що він зараз на мені, він зумовлений в тому числі і холодною порою року. Також на мені шерстяні шоси, чоловічі чулки, чоловічі панчохи, стандартний одяг того періоду. Ну і на ногах автентичне шкіряне взуття того часу. Головний убір називається «Тіролька». Звичайно, це походить від назви області в Північній Італії. Ну і такі головні убори ми бачимо на середньовічних фресках, тобто на основі саме цих малюнків, фресок, і ми реконструюємо їх. Відвідувачів, незважаючи на морозну погоду, прийшло немало. Анонс, який був поширений в мережі, дає розуміти те, що сьогодні буде досить така неординарна подія, як для Мукачева. А це буде розповідь про середньовіччя цього, одного з найдавніших міст Закарпаття, і, власне, про бурхливий період, який тут був, на Закарпатті, в Мукачеві, зокрема, тому, сподіваюся, буде цікаво. Судячи з того, що вже люди переодягнені в костюми середньовічні, має бути багато людей, думаю, і буде цікаво. Організатори запевнили, що ця екскурсія не остання, а за анонсами радять слідкувати у соціальних мережах.